Він вернувся сьогодні покопати, як неділя. І випав сигнальчик. Сигнал такий досить цікавий. 26-24 скаче. І що це за знахідка? А це, друзі, куличик. Жовтенький. Не знаю, чому жовтий. Срібло б'є 26. Ось такий кульчик. Може срібло, але позолочене, не знаю, друзі. Хто що може підказати по цьому кульчику? А то не знаю, золото не може мати такої затоскнілої якоїсь платини. Невідомо, але гарна прикраса, вже якась знахідка. То ходжу довго, крім гільз і одного патрона від кулемета, нічого не випадалося. Але випало хороший сигнал. І ось результат. Задоволений, щоб це золото, хоча б срібло, було б супер. Іду далі. Може ще щось тут є знайдено біля такого дуба. Ну, дубний я такий старий, може, років 50, але хтось потеряв. Ідемо далі. Ось така от тут природа. Звірі бігають попри дорогу. Ось траса. Випав очередний сигнал. Ну, ось така якась пряжечка, бляшечка. Чи то латунь або бронза металічна, кріплення. Чого це не знаю. Хоча що покажу. Друзі, сигнальчик. Випала монетка, перша на сьогодні. Фу, комарі доїдають. Це одна коруна. Коруна. Якого року? Постараюся зараз побачити. Да, буде видно. Буде вона 62-го року. Одна корунка 62-го року. Ну, такої ще немає. Тому почищу, покажу. Іду далі. О, знахідка. Такий от маленький кулончик. Мідний. Походу, зруйнований. Капець. Ну, трупак. Ушко відірване. Нічого там не видно. Як бачите. Дома почищу. Можливо, щось просвітиться. Але не факт. Йдемо далі. Привіт знову, друзі. Випав сигнальчик і хороша монетка в хорошому стані. 1914 року. Такий от охранчик суперовий. Бо сухо, земля не є волога, то на полі. На полі такому ріпаковому. Трави багато, все мішає, але копати можна. Йдемо далі. Ну, випала монетка. На жаль, я її коцнув лопатою. Пройшовся так непогано. 1903 рік, сохран ідеальний, але якби ж я її не класнув. Земля дуже суха. Надзвичайно. Як бетон. І водяться отут от такі от жуки. Жук-рогач називається. Вони як рідкісні, а тут не рідкість. Йдемо далі. Ось знову сигнальчик. Такий гелер. Старий, битий гелер. Нічого особливого, шайба. Йдемо далі. Ось, друзі, знову сигнальчик. Сигнальчик.
нас монетка. Що це за душечка знову, душечка? О, це вже вбита. Руку не видно. Ну, що сказати, треба чистити, але видно, що вбита монета. З другої сторони пішов від дороги. Монета. Якась одиничка. Не видно. Блін, з'їла її. Це знову такі сумні. Що це я не знаю? Thank you.